Немає документів – знести. Такий вирок чекає на всі незаконні будівлі у Дніпрі. Протягом останнього місяця інспекція з питань благоустрою перевірила більш ніж сотню прибережних об'єктів на легальність. Левова частка, повідомляють у КП, з проблемними документами. З десяток – взагалі без. Одну з таких будівель на набережні Заводській приїхали демонтувати. Адже вона за рішенням інспекції незаконна. Адвокат власника ж заперечує. Каже, документи всі є, а незаконна не будівля, а дії комунальників. За ким правда, розкажуть наші журналісти. Комунальники з болгарками. Таку вранішню картину можна було побачити на набережні Заводській 106. Конструкцію біля шиномонтажу інспекція з благоустрою визнала нелегальною, тому і зносить її. Уточняємо, в першу чергу, це право на заняття земельного участку. Договор оренди землі. Виконати документи не перестали. За словами ж адвоката власника, демонтаж незаконний. Адже в рішенні міськради вказана адреса набережна Заводська 110, а в споруди номер 106. Тому візит комунальників не за адресою. Смотрите, у вас адрес невірно вказаний. Здесь набережна Заводська 106. І правоустанавливаючі документи на них є. Ви це робите незаконно. Споруда, зазначають в інспекції, не має ані земельного відводу, тобто власник не сплачує земельний податок, ані документів на нерухомість. Тому і знос. Про демонтаж власників завжди повідомляють заздалегідь. Господар шиномонтажу, каже адвокат, ніяких приписів не отримував. І таке рішення стало сюрпризом. Наразі ми будемо писати заяву про злочин, оскільки наразі знищується майно приватного підприємства. Наразі приїде слідча оперативна група. Після приїзду слідчої оперативної групи стало відомо. Документи на територію, де знаходиться шиномонтаж, у порядку. А от споруда на ділянці, де проводиться демонтаж, без жодних документів. От земля, от там, де ми зараз проводимо демонтаж, за пределами цієї землі. Розпочато слідство, а наскільки воно затягнеться, не знають навіть поліціянти. Наразі ми нічого коментувати не будемо. Перевіряють прибережні об'єкти за рішенням міськради. Інспекція вже перевірила усю праву частину річки Дніпро, правий берег. На останньому тижні закінчила цю перевірку. Було знайдено більше ніж 150 об'єктів. І досить таки значна частина з них не має ніяких підстав розміщуватись на цій території. І загороджує доступ громадян до води. В інспекції зазначають, за 2-3 місяці доступу до берега Дніпра не перешкоджатиме жодна незаконна споруда. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».